Засмага, розповідають лікарі, це захисна реакція організму на ультрафіолетове випромінювання, а простіше – сонячні промені. А тому засмагати потрібно обережно, аби не пошкодити верхні покрови шкіри. Шкіра має дуже багато властивостей. Ну, по-перше, вона захищає нас від зовнішніх факторів. 82% теплообміну проходить через шкіру. Шкіра є захисний бар'єр, тобто вона не пропускає мікроби. А якщо деякі і проходять, то вона виділяє вещества, які борються з тою інфекцією, яка попадає в організм. Окрім такої, дехто не знає, воно депокрові. В шкірі може компонуватись до 1,5 літрів, в зависимості, яка буває ситуація, крові. Через шкіру виводяться шкідливі вещества. Тобто шкіра, щоб довго не говорити, вона виконує дуже багато функцій. Тому її треба і берегти. Засмага не шкідлива, якщо нею не зловживати. Для малечі ж сонце – це профілактика рахіту. Адже саме сонячне світло є основним джерелом необхідного для організму дитини вітаміну Д. Достатньо, щоб дитинка загорали руки, плечики, шейка, 15 хвилин на сонечку. І взагалі найкращий загар, я вважаю, при хорошій погоді, там люди є, на море їдуть, це з 8 до 10 годин. Лікарі запевняють, сонце – це природний антиоксидант. Воно заряджає енергією, покращує настрій і додає життєвих сил. Але приймати сонячні ванни годинами все-таки не варто. Коли є перші промені сонця, люди повинні розуміти, що вони повинні загорати зранку або ввечері, з 12 до 3 до 4 години знаходитись на сонці, загорати не радять. По-друге, всі повинні розуміти, що треба користуватися засобами захисту. Це креми, це одежа, це очки, окуляри, які захищають від сонячних променів. І від того, як люди до цього ставляться, від того буде залежати, чи отримують вони користь, чи не отримують вони користь від того, що вони перебувають на сонці. Крім того, люди, які мають світлу шкіру, світле волосся, світлі очі, вони повинні більш чітко дотримуватись тих правил. Особливо уважними мають бути ті, в кого шкіра має певну пігментацію або родимки. Важливо пам'ятати, що через тривале перебування на сонці, особливо у найспекотніші години, можна спровокувати розвиток раку шкіри або отримати тепловий чи сонячний удар. Людям можна перебувати на сонці, навіть якщо мають якісь пігментації на шкірі. Якщо в них є якісь сумніви, вони повинні проконсультуватися з лікарем. Це або дерматолог, або онколог, який чітко може сказати, чи це є дійсно ризик. Якщо ти згорів, в тебе з'являється температура, тобто пострадала твоя шкіра. Температура, інтоксикація. То скажіть, на що такі загари? Для чого такі загари? І коли ви, і по-друге, шкіра получилося, то получається такий загар, це ожог першої степені. Тобто її шкіра пострадала, її функція пострадала, мікроорганізми будуть проходити через таку шкіру. Тобто вже захисна її функція порушена. Тетяна Ворожцова, Юрій Чорний для інформаційного випуску.